вас успіх. Наша ти бусинка. Хто б не поїхав, ну це буде класно. Прикол, прикол. Це приємна музика, яку приємно слухати. Це приємна музика. Да. І 23 лютого. Ваш фіт з калчем. Друзі, всім привіт! Мене звати Анна Туліва, я ведуча влогів про Євробачення. Це наш спецпроєкт до нас відбору на Євробачення 2023. І сьогодні у мене в гостях Тембер Бланш. Ура! Привіт! Ну і ми можемо сказати про те, що наша зйомка відбувається за умов війни, в якій ми всі з вами живемо. І саме в цей день Росія обстріляла Київ 31 ракетою, 21 з них збили. І тому ми зараз такі трошки, ну, коротше... Причмирені. Да, якщо вам буде казатися, що щось не так, то це все із-за цього. От. Як ви добирались в ці умови? Нас чуть не задавили в метро. Там зараз поїзди рідше ходять, і людей дуже багато. Я не пам'ятаю, скільки людей в метро. І ми виходимо, і я розумію, що дві такі жіночки такі. Зараз ми втратимо частину групи Тембербланш. Починають давити Сашу. Мені доводиться отак просто розгрібати і виходить. Брасом. Боже, це справжнє кохання. У вас також немає світла, як немає. Я зрозуміла. Немає, ні води, ні світла, ні зв'язку на районі. Так, нічого. Можете тут підзарядитися, бо я на. Дякую, якраз зі своєю зарядкою прийшла. Тембер Бланш. Тембер, назва від Септембер. Wake me up. Септембер. І Бланш від пива. Да. Хто Але там? Ми кажемо, що білий вересень. Да, це да. Дуже питно. Бланш французькою білий. Да, білий вересень. Я прибуду займайтуа головою. Ага, ну ми то знаємо. Ми то знаємо, як то все з'явилося. Розказуйте. Хто це придумав? Та ми просто сиділи, штормили. Брейншторм був. Ну, брейншторм був. Наші ми просто сиділи так, як ми хочемо називатись. Ми хотіли, щоб назва була схожа на ім'я і прізвище. Спочатку, мені чесно, спочатку, колись давно, ми ще хотіли бути донестями. А потім один з учасників нацвідбору, Мойсей, сказав, що це дуже схоже на якесь... Коротше, погана рима йому в голову прийшла. Мати рідна, щось робить, не you mother. Я не буду озвучувати, дай. Я просто поетка, чуть-чуть. І ми передумали. І хотіли бути просто Тембер, а потім подумали, що так занудно, капець. Тим паче був такий виконавець. Ми сиділи, пили каву і такі, і перебрали, що ми любимо. Просто. І якийсь момент такий, я не пам'ятаю, хто з нас. Можливо, навіть Саша. Бланш. Що Бланш? Пивко. Ну, пивко. Тембер Бланш. Добре, що ми не любимо чернігівське або львівське, знаєте. Тембер чернігівське. Так, то було б файно, звісно, але дивно. Прикол, прикол. Ну, я не знаю, як ви то придумали, але я коли читала цю інфу про вас, я така думаю, звучить же гарно. Ну, пиво? Гарно. Ну, гарно ж звучить. Ну, гарно, гарно. Ніким я так прізвище. Як ви відреагували на те, що пройшли спочатку до лонг-листа нацвідбору, тепер до шорт-листа? Як відреагували ваші фані? Ми були у Львові. Ми якраз їхали в тур тоді. Ми в такому піднесеному настрої входили на сцену. Ну, насправді, типу, десь в глибині душі ми думали, що ми прийдемо, але коли там дізнався, що було там 400 чи 300 ще ми заявок, я думаю, ну, блін, навіть попасти в лонглист – це буде супер досягнення. Більше я здивувався, коли побачив в кінці там Моїсея. Так, да, ми насправді, от ми дивилися… Ми теж. Ми дивилися ці відео і такі, що, діба? Так, типа, тутон, понятно, не там пісні, там, Моїсей ніколи не співав. Ну, співав, але тільки, типу, ну, там, для своїх. Ми сиділи десь там на кухні. Грав на скрипці. Мойсей. Ми не любимо називати наших слухачів фанами. Ну, типу, фанатизм – це, типу, погано. Наші слухачі ще гарно відреагували, коли ми цей, коли Саша запостила цей тік-ток. Запостила тік-ток. Я люблю хайпувати, читаю мислі. Що от ми якби написали пісню, і хочеться, щоб її ще хтось почув, але не можна. Взагалі, ще коли минулого року в нас якраз вийшов фіт, і минулого року вже люди писали там у Твіттері, може Тембер Бланш наступного року. Хтось писав, а Калу ж собою Тембер Бланш на Євробачення візьмуть? Так. Я тоді казав, що ми не дуже хочемо. І що змінилось?
Та насправді особливо нічого не змінилось, просто... Ну, просто, мабуть... так і є, типу, не дуже... Ні. Це, знаєш, це більше не про якесь небажання саме піти на конкурс, а це про боязнь якоїсь відповідальності навіть. Це страх вийти з зони комфорту, і от ми вирішили, що, мабуть, треба вилізти з теплої ванни і подати заявку. То зараз всі українці вилізли з теплої ванни. Яка тепла ванна, яка в когось є вода? Ви взагалі про що, гаряче? Ну, коротше, вилізли зі своєї ванни, переліз в іншу. Ну, холодненьку таку з льодом. То хоч нагріли ще, да, знаєш, тілом, а це ще холодно. Як ваші слухачі відреагували на те, що ви тепер у фіналі національного відбору, підтримували, не підтримували, що писали? Та здебільшого, то, можливо, там якийсь був один коментар, на що ви туди поперлися. А, ну, це та. Я писала. Але загалом дуже гарно. Вони такі, о, клас, ми знаємо, за кого будемо голосувати. Там багато хтось думає, що типу, ми підемо, і там буде така там, лірика, і вони такі, блін, оце Тембер Бланш, оце підуть, типу, по-любому будуть дивити на сльози. Оце, я так чого чекаю. Чого так подумав, я так цього чекаю, типу, клас, вже дуже чекаємо, будемо голосувати. Ми. Ти сказав про... Ваш фіт з Калушем. Розкажи, чи спілкуєтесь ви з Олегом, тому що ну, вони переможці Євробачення. Ви зараз йдете на Євробачення, можливо, вони якось вас підтримували, щось таке було. Розкажи. Та мені здається, їм є чим займатися, крім того, щоб з нами спілкуватися. Та й насправді після спільних зйомок кліпу на Калуській вечорниці ми більше не підтримували зв'язок, якби ні про що. Не говорили і не радилися, яку пісню подавати, нічого такого не було. У нас менеджмент Енко привітав з проходом в шорт-лист. І це, в принципі, все, що нас пов'язує на даному етапі з ним. Да. Розкажіть про свій тур. Український. Ми його планували ще до вторгнення. Так. Але вже там січня почалося це нападуть, ці качелі. Да, потім там нова хвиля ковіду, і квитки то продаються гарно, то погано продаються. Ми концерт київський 14 лютого перенесли на 12 березня. І у нас там тур мав починатися 2 березня. Ну, і 23 лютого ми прийшли на репетицію з нашим. У нас ще тоді був барабанщик і басист. І пів репетиції ми сиділи, ну що думаєте, нападуть. Ми не грали. Просто дві пісні зіграли. Заплатили за репетиційну базу, там щось... І сіли поговорити. Да, сіли, говорили, балакали, потім пішли додому і все. Ну, наступного дня, понятно, що вже... Причому, що там репетиція закінчилась там пів на 12 ночі. Да. Нормально отак. Да. А тепер ти думаєш, пів на 12 так, це комендантський чи ні? Тому ми перенесли його на жовтень, бо побачили, що в принципі всі вже дають концерти. Єдине, що нас дуже турбувало питання безпеки, тому ми обирали такі майданчики, які одразу були в укритті, або щоб укриття було поруч. Тому ми якби з чистою совістю, мабуть, вирушили в цей тур. Тим паче, що люди дуже давно чекали. І багато людей, які купували квитки, не змогли прийти чисто через те, що вони повиїжджали. Але цих людей ми зустрічали в нашому європейському турі. Враження хороше, насправді. Максимально позитивні. У нас дуже невеликі зали, але 5 із 7 концертів солдаути були. Типу, ми запланували собі, в принципі, там все продалося, люди приходили. Було кайфово. Ми частину прибутку свого передали на благодійність у Music Stipend Ukraine. І в цілому, якби ми за це літо, не дивлячись на все, набралися дуже багато концертного досвіду. І там європейський тур, український тур, ще там виступи, були ряд виступів. Ми в Вознесенську грали. Ну, прям кайфово. Прям мені дуже подобається все, що стосується концертної діяльності. Саші, можливо, трохи важкувато грати скільки концертів, але просто вона не грала по 5 годин на вулиці. Так, він більш досвідчений вуличний музикант, ніж я просто. Про вуличних музикантів Мойсей і ви. Раніше гуляли на вулиці, але ми не вуличні музиканти. Так, ми не вуличні музиканти, не треба говорити, що ми вуличні музиканти. Типу. Нам вже розказали, що ви знаєте один одного і ще знаєте Тутон. У нас дуже близькі стосунки. У нас там все так. Отак все перев'язано, перемотано. Мойсей колись грав в дуеті з Богданом із Тутон. Так. Потім я з ними познайомився. Вони почали орендувати мене апаратуру на вулиці.
потім ми почали разом з Моїсеєм жити. Я ж кажу, у нас це дуже близько. Так, ну ми знімали трьохкімнатну квартиру з пацанами. Почалося Євробачення, ви поняли? На Виноградарі. І там звільнили з кімнати, я Моїсея запросив. І ми почали разом жити і почали разом грати. І потім грали ще один сезон разом з Моїсеєм в дуеті. І Тембер Бланш, в принципі, пісні, от є пісня «Пролог», вона написана нами втрьох з Моїсеєм разом. Тому, наша ти бусинка. Тому отак от. Але потім там почалися всякі робочі розбіжності, моментики. І посварились? Ми, я не скажу, що ми прям сильно посварились, повірилось, але так, було якесь таке взаємне непорозуміння, але зараз все супер прекрасно. Ми спілкуємося, підтримуємо, радимося, тому все добре. А Стутон? Стутон зараз в мене апаратуру вирати. Зараз вони ніяк мені його не повернуть, до речі. Пам'ятаю, що у нього в оренду брав такий невеликий комбік. Ми вмикали на вулиці. коли будь ласка, верніть Богдан, комбік! Богдан, верни комбік. Вони завтра прийдуть, я їм про це скажу. до речі, так як я колись Богдану і Моїсей здавав комбік в оренду, то Моїсей Івану в свою чергу почав здавати комбік в оренду. І так, в принципі, Іван з Богданом і познайомилися. Моє щас мозг зорветься. Нормально, так. Як ви будете конкурувати на цьому от прекрасному шоу? У нас свято музики. Да, насправді, там цього року така підбірка артистів, що в принципі, хто б не поїхав, це буде класно. Звичайно, хочеться виграти і поїхати. А як ви ставитесь до жартів про миту голову? Коли вона реально мита, то в принципі нормально. Знаєте, в мене вже реально з'являється, я відчуваю якусь відповідальність, дякую твою сину їжу. Я відчуваю тиск суспільства, що я вже не можу з брудною головою прогулятися по району. Суспільство. Алло, суспільство. Алло. Я маю на це право. Вона має на це право. Успокойтесь, ну, не психуйте. Як то помиємо. Ну, на подкасті «Язва» ви казали, що ви готуєте новий альбом, другий, але через те, що ви прийшли у фінал нацвідбору на Євробачення, він якось відтерміновується, правильно? Я зараз стараюсь якось. Саша написала свою авторську роботу, зробила вже там. І свободно. Де мить голову? 85% в принципі залишилась моя саунд-продюсерська, що більше часу займає. Так. Я зараз намагаюся, я звільнився з одної роботи, в мене ще просто там ще є робота, я звільнився з одної роботи. І вони купили такі сорочки. Скажіть, будь ласка, де то ті артисти стільки заробляють, щоб купити такі сорочки? І намагаюся якось знайти час для того, щоб зробити цей альбом. І ми дуже хочемо його до кінця зими навіть випустити, насправді. Так, ну то все. Ну, Євробачення не повпливає на вихід нових пісень «Тембер Бач». Та ми спочатку так налякалися. Да. Слухачі, не переживайте, все нормально. У них просто ось годинка часу на інтерв'ю, а далі пішли писати там. Правильно? Світла нема. Не будуть писати. Волнуйтесь. Розкажіть про свою пісню на нацвідбір, бо вона називається «Я вдома». І я думаю, тим українцям, які вимушено переїхали за кордон, то буде боляче то слухати. Я вдома, коли сміливо накриває вдома. Я впевнена, що буде боляче, бо це більше про реально про відчуття тих українців, які все-таки залишилися тут. А це пісня про любов до свого дому, попри все, що відбувається, попри війну та всі супутні жахи, що от на нас летять ракети, у нас нема світла вдома, у нас нема води, але ми любимо свій дім і ми не хочемо виїжджати нікуди, ми хочемо бути тут. І мені в цьому плані мені дуже подобається фраза Сергія Жадана. Він якось сказав, що жити треба там, де нас не лякає смерть. І от я думаю, що ця фраза описує цю пісню, і в принципі тому ми її написали, тому що ми живемо там, де нас не лякає смерть. Напряму там це все не згадується, тому що там говорити про такі речі прямо напряму в лоб, ну воно якось навіть вже трохи вульгарно. Приїлося вже. Вже всі все і так розуміють, і такі, типу, козаки, джавеліни, беректари, ну куди? Для чого знову? Скільки можна? Ну так, і тому все там. В принципі, якщо навіть не прив'язуватись до теми війни, то пісня просто про відчуття дому. І багато хто це переживав, і багато кому це знайоме. Ми просто відрефлексували це так, як ми це відчуваємо, і все. Що спонукало на написання саме от наш час, в який ми живемо?
Так, ну я точно можу сказати, що ця пісня була написана не спеціально для конкурсу. Я просто сиділа з гітарою, якісь гармонії собі награвала. От мені, в мене буває таке, мені в голову вдаряє фраза десь на підсвідомому рівні. Ну, я вдома, це, звісно, не дуже оригінально, що могло мені вдарити в голову, але це сталося. І спочатку я більше описувала навіть це відчуття «я вдома», що мій дім там, де моя рідна людина. Доволі банальний сенс, але доволі близький. І потім я вже розширила цей текст от до того, що я розповіла раніше. Топу, топу. Моє сонце не бачило, що ти для мене значиш, що ти для мене значиш, значиш ти. Моє сонце не бачило, що я для тебе значу, що я для тебе значу, значу я вдома, коли сміливо накриває втома. Я вдома, коли ця вулиця мені знайома. Я вдома, коли сміливо накриває втома. Я. Яка ваша улюблена пісня з Євробачення? Блін, мені спочатку пісня згадалась, яку моя мама дуже любить. Euphoria, forever till the end. Мені подобається із минулого року Маро з Португалії. Ой, да. Саудаде. Дуже подобається. Я скажу чесно, я не то, щоб сильно слідкував за Євробаченням. Мені подобається Сальвадор Собрал, пісня з 17-го року, з якої він переміг в Україні тут. І я скажу непопулярну думку, мені подобається пісня «Тайм» групи «Оторваль». Тулуки, буді райс. Time to fight, truth. У мене по-любому є пісня, яка не дуже... А, я згадала, боже, який це був рік. У французів вони тоді зайняли якесь там 23 місце. Знову якась непопулярна думка. Була пісня «Мусташ» про вуса. Я нічого з неї не згадаю. Пам'ятаю, що тоді я кайфувала. Крутяк, а ви взагалі слідкуєте за конкурсом? Останні роки. Так, залежить від... От як є настрій? Хороший рік, удачний, можна подивитися. Якщо не удачний, я не дивлюся. Якщо не удачний, то не будемо дивитися Євробачення. Що б сказали єврофанам? Бо єврофани — це така маленька спільнота, яка постійно слідкує за конкурсом і знає просто кожну новину Євробачення. Всіх учасників від всіх країн, що ви їм побажали, сказали, бо вони будуть це 100% дивитися, я їх знаю. Дорогі єврофани, ми раді, що ви любите той конкурс. Ми раді, що ви на нас подивитесь. Сподіваємося, ви нас полюбите десь майже так само, як ви любите цей конкурс. І іспанці. Я сподіваюся, хейта не буде ніякого. Іспанці? А там свої замісики у них є. Поняли, вони шарять в Євробаченні. Мені вже подобається. Ні, він шарить в Твіттері, а в Твіттері шарить в Євробаченні. Просто нитка ця. Ти робила, я сама особисто бачила, ще до нацвідбору в тебе були тіктоки про інді-музику. Так. І те, що там ти можеш написати і сама, в тебе немає ніякого продюсера. Чи не боїтеся ви, що інді-музику не зрозуміють на Євробаченні? Так, інді-музика — це, по суті, це не значить, що вона там нижча за якістю, чи інді-музика — це не обов'язково музика андерграунд, типу, там, це не обов'язково навіть нішова музика. Інді — це від слова індепендент, просто означає, що там ми самі собі продюсери, ми самі собі менеджери, директори, і самі собі саунд-продюсери, да. Тому у нас нема такої боязні, тим паче ми реально не та група, яка робить якусь нішову музику. Ми там... У нас все доволі просто. Да. Не сказати попсово, але ну, це інді-поп. Це приємна музика, яку приємно слухати. Це приємна музика. Інді-поп. Приємна музика. Нам дуже приємно її робити і дуже приємно її показувати людям. Ми просто робимо те, що нам подобається. А там зрозуміють, не зрозуміють, ну то вже будемо дивитися. Ми також робимо те, що нам подобається. І в нас є спеціальна рубрика «Заспівай пісню України на Євробаченні». Тут в мене всі учасники України на Євробаченні. О! Хто там? Гой.
Добре, знаєте пісню? О, весняночка, весняночка, де ти зимувала? У садочку на клиночку сорочечку пряла. Там у лісі, наю за лісі, сова дудує. Заспіваю весняночку, нехай вона чує. Заплетися шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку. Сію, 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 сію конопелечки, сію, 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 сію зеленесеньки. І так готово. Ну що, у нас є ще бліц. Інстаграм чи тік-ток? Твіттер. Тік-ток. Добре. Улюблена пісня з Євробачення? Time. To look into your eyes. Поняла. Середня сцена в Україні чи в Європі? Україні. В Україні і в Європі не можна разом? Ну, побачимо, як там буде. Слухай. Україна в Європі. Україна – це Європа. Поки що в Україні. Добре. Другий альбом чи фінал Євробачення в Україні? Другий фінал, ну, в смислі, нацвідбір. Фінал на світбор. Другий альбом чи Ліверпуль? Куплю сьогодні, так. Другий альбом. А потім Ліверпуль. В такому порядку. Просто, ну, мені погано. Поможіть. Яку пісню слухаєте зараз на репіті? Я... Пташника вчора слухали на репіті. Воля. Воля. Макс Пташник, Воля. Так. Навіть у смерть твої нема, чи краще б сказати, вона не є. Вареники чи борщ? Вареники з вишнями. Веренички з капустою. Добре. Київ чи Львів? Київ. Понятно. Так, ну і тут таке трохи егоїстичне питання. Чи підписаний на мене? Ні. Ми ще виправимося. Такі, ні. Чесно. Дорогі друзі, шановні глядачі, шановні підписники, слухачі, фани, не фани, єврофани, дуже вам дякуємо за перегляд цього відео. З вами була Анна Тулєва та Тембр Бланш. Тембр Бланш, будь ласка, скажіть щось нашим підписникам. Обіймаємо, цьомуємо і... Хай у вас в хаті буде світло з водою. І мити голова завжди. Весняночка, весняночка, де ти зимувала? У садочку на клиночку сорочечку пряла. Там у лісі, наю за лісі, сова дудує. Заспіваю весняночку, нехай вона чує. Заплетися шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку. Сію, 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 сію конопелечки, сію, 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 сію зеленесеньки.